Друзі, вітаю вас. Складна наша сьогоднішня тема по-своєму, але ми з вами і не шукаємо простих тем, правда? Я би хотів поговорити, причому принаймні в двох частинах, сьогодні частина перша, про життя в Америці кількох українських письменників, які з табору інтернованих в кінці 40-х років потрапили в Америку. Самі розумієте, що би їх чекало в Радянському Союзі. Смерть. В кращому разі концтабори. Першою із таких письменниць, про кого би я хотів поговорити, була Докія Гуменна. Про Докію Гуменну ми взагалі ще не згадували. Докія Гуменна, коли потрапила в Америку, вже була жінкою середнього віку, яка не одружилася. У 30-х роках вийшло дві її книжки. Вони були буквально розгромлені критикою радянською. Розгромлені, розтерзані. Розтерзані, друзі. Дивовижно ще, що вона не була заарештована у 30-х роках. Докія Кузьмівна Гуменна. І так трапилося, що вона також із табору інтернованих. Довго можна говорити про її побут і про її життя в Україні, але у нас інша тема. Потрапила в США. Вона потрапила на початку 50-х років в Америку. Вона не знала англійської мови і ціле життя своє говорила українською. Звичайно, що це дивацтво. Це коло її читачів зменшувало абсолютно. Також я забігаю вперед. Вона виступала, як на її погляд, проти крайнього націоналізму, я її цитую, так і проти радянщини серед діаспорних письменників. Вона була замежово самотня. І ще одне, чого ми говоримо саме про неї, я вважаю, що її наскільки не поталанило з часом спочатку в Україні, а потім в Америці з її чомусь впертим небажанням говорити англійською, а писати українською, що вона завдяки собі ще і своєму складному характеру не змогла себе зреалізувати, будучи за талантом, друзі, я кладу руку на серце, великою письменницею українською, ви чуєте? Якщо би така письменниця появлялася у багатьох других країнах, вона би мала зовсім іншу долю. Правда, час ще. Час. Слухайте, вона в Америці, коли тільки приїхала, поволі там якось вона оговталася і так далі, я собі уявляю, якими були її перші місяці. Вона собі відкладала $50 на місяць. Чуєте, друзі, не на день, не на тиждень, на місяць. $50, вона працювала у фірмі, яка виробляла канати, цілу зміну відстоювала, часто дуже ходила пішки переважно, пішки по Нью-Йорку. Це все неймовірно, але це факт. І всі свої сили життєві вона віддавала на написання книг. У Америці, благо, книжки можна було писати. Взагалі Америка, Сполучені Штати Америки стали всім цим нашим письменникам, про яких я сьогодні буду говорити, другою матір'ю. Але ця мати вимагала другого народження і іншої мови материнської. Хоч приймала всіх, навіть так, як Докія Гуменна, яка прожила в Америці без англійської, вона їла надзвичайно скупо. Вона тільки в гостях могла собі дозволити трошки кращу їжу. І це було не скупердяйство, а стоїцизм, щоб могти видавати книги за власний рахунок свої. Це дуже цікавий приклад взагалі для історії української літератури життя Докії Гуменної. Все це, що вона заробляла, ви пам'ятаєте, $50 на місяць, вона відкладала. Треба було писати книги, треба було платити за книги, виконувати роботу там верстатника, там художника, експедитора, продавця і так далі. Все, крім друку, робила Докія Гуменна. Вона мала суди деколи з видавцями, що було неякісно. Вигравала якісь суди, якісь програвала. Вона мала тільки одного чоловіка, який приблизно можна було назвати другом, без стосунків інтимних. Він називався Кузьма. Він був йогом. І, напевно, тяжів до буддизму. Хоч Докія Гуменна не тяжіла ні до язичництва. Вона залюблена була в прапервісну добу. Ні до буддизму, ні особливо до християнства, хоч все вона знала, усім цікавилася. Докія Гуменна мені нагадує вислів Мілана Кундери, французького письменника чеського походження, якого питали: ви комуніст? Я письменник. Ви націоналіст? Я письменник. Ви віруючий? Я письменник. Ви атеїст? Я письменник. Отак
найкраще можна цими словами охарактеризувати Докію Гуменну, яка була ніким і нічому не віддавала переваги, крім письменництва. Вона, бідолашна, склала каталог тих, які читали її книжки поступово за десятки років. В найкращому випадку це було 500 передоплатників, яке не покривало на книжку витрати, вже не кажучи для неї. Це в найкращому випадку, ну, українців. Деколи вона знайомим через знайомим знайомих висилала свої книжки. Книжки повертали, були, що обурювалися, що Докія Гуменна нав'язує їм свою книжку. Слухайте, це заледве чи можливо витримати людині, те, що вона витримала. Вона витримувала і приниження, і образи гідності, і холод, і голод, і так далі, і крайню самотність. Але могла писати. В Радянському Союзі вона би давно була розстріляна. Чи принаймні зламаним здоров'ям в концтаборах радянських. На початку 50-х років з'їзд письменників «Слово», який спочатку перші організовували Григорій Костюк, Юрій Лавриненко і Докія Гуменна, письменницька організація, яка так і не спромоглася стати монолітною, єдиною, мабуть, через те, що там були дуже різні люди. Спочатку Докія Гуменна захоплена цим всім, але не забуваємо, що вона писала у своїх щоденниках. Дуже важливий нюанс. Чогось мені такі нецікаві люди. Я вже наперед знаю, що вони будуть говорити. Я вже наперед знаю, як вони будуть себе вести. Ну, слухайте, це свідчить про крайній письменницький егоцентризм. Що це означає, ви розумієте? Коли все, що стосується творчості, цікавить все заради творчості, але любові до людини, образи багато всередині і так далі, любові до людини теж не дуже багато. Ми часто говоримо одне й те саме. Так ми часто повторюємося. Так ми такі, недосконалі. Всі по-своєму. Але й вона була такою ж. Це ще одна причина її неймовірно складної життєвої драми. Замежової самотності її. Ні чоловіка, ні друзів, ні близьких, ні справжнього читацького інтересу, хоч читачів вона все ж таки мала серед українців, які вже чули. Бо це б взагалі були люди, які читали її книги, які цікавилися її книгами, але їх було не так багато, щоб могти навіть видати потім далі. Але були. Були, які відчули її талант. І так, розумієте, в'язала канати українська письменниця, яка могла би стати була великою при інших обставинах в Україні, яка мала всі задатки і зрештою була, але в Україні зараз не відкрита її творчість по-справжньому. Вийшла книжка «Дар Евдотеї», мемуарів, «Діти чумацького шляху», роман і так далі. В неї багато романів, «Минуле перетікає у майбутнє» і так далі. Я не перелічу всіх романів, всіх спогадів і так далі, що до Києва Гуменної. Вона писала надзвичайно багато. Але знаєте, коли письменник не потрапляє у свій час, потім дуже тяжко наздогнати втрачене. Появляються інші, нові. Докія Гуменна на початку 90-х, коли потрапили її перші уривки з романів у журнал «Україна», її було між 80 і 90 років. Вона в середині 90-х померла, а народилася на початку століття, померла в кінці 20-го століття. Свідок століття Докія Гуменна, свідок його катаклізмів. Так вона страшенно була зраділа, що в Україну йдуть її діти і так далі, що вона би хотіла приїхати. Але не дуже хтось її запрошував, бабусю 80-літню. Я не знаю, правду, всіх деталей, може хтось і запрошував, може вже її здоров'я цілком не дозволяло. Є присмак трагізму, коли я розповідаю про неї. Я відчуваю, трагізм різний буває. Одна з найважчих письменницьких доль, коли ніби письменник і зреалізований, а насправді ні. Крім того, вона мала важкий конфліктний характер, друзі. Вона на цих письменницьких з'їздах, які проходили рідко, діаспорні письменники сварилися між собою. Там Ула Самчук, допустимо, був на когось ображений, що його не згадали десь там. Вийшов Євген Маланюк. Вона вважала, що забагато львів'ян. От, тобто із Західної України, що це галицька шопка. Цитую, отак називала велику групу письменників Західної України. А ті, що не Західної України, вона нікого не милувала. Вона казала, що це прилизаний провінційний театр, який самовозвеличується. Справді, письменницьке товариство є дуже складними. Люди, які працюють словом, які так багато вкладають, вони нема письменників талановитих із простим характером, друзі. Я таких не знаю. Такого не буває. Але Докія Гуменна просто... Вона якийсь час була секретарем слова. Там потім йшлося, що за якісь кошти. Її звинуватили в тому, що там щось, вона була дуже чесною.
Я не хочу говорити про внутрішнє письменницьке життя в Америці, бо внутрішнє письменницьке життя кожній країні, ну, українських письменників, однакове. Коли країна багатша, коли письменники не емігранти, всі письменники емігранти чули відірвані від батьківщини. Всіх була по-своєму сумна і нещасна доля. Тут просто йдеться про таку замежову, крайню самотність. Багато років стоїцизм, який перетікав одержимість. Це була доля до Києв-Гуменної. І зараз в Україні поволі її видають, ці твори. Друзі, будь ласка, пошукайте ці твори. В неї є прекрасні спогади про 30-ті роки Дару Дотеї, ще раз нагадую. Прочитайте, почніть знайомство. Надзвичайно доля з нею повелася. І не скажеш, що її відмовлено було в реалізації письменницького дару. Але буває і так, що якби письменник реалізований, але це, що зреалізовано, воно не пішло до тих людей, кому воно писалося. Я би хотів оцею своєю короткою розповіддю сприяти популяризації творчості до Києв-Гуменної в Україні. Дорогі друзі, знову ж таки, пропонував би вас, просив, щоб ви, пишучи мені у Фейсбук, у Меседжер, а реквізити є під кожним відео, купували мої книги, які, я вам скажу по секрету, мені здаються набагато глибшими, обширнішими, ніж наші теж цікаві відеорозповіді, які є додатком до моїх книжок. Будь ласка, дорогі друзі, я вас шаную і люблю. Більше довіряйте мені як письменнику, що це саме так є, як я кажу. Якщо ми хочемо читати і пізнавати українську літературу, пізнаваємо її також через мої книжки, тим паче, що ви вже мене знаєте як відеорозповідача чи відеоблогера. Я чекаю від вас листів і повідомлень, щоб з радістю ставити автографи на своєму романі про Івана Франка «Руки і сльози», на романі про Григора Тютюнника «Місяць у місяцю», на новому п'ятому перевиданні свого роману «Інфекція» і через буквально 2-3 тижні на перевиданні роману про 70-ті роки, антитоталітарному роману «Травам не можна помирати». Оце всі мої книжкові новинки, найактуальніші за буквально крайніх 2 місяці. Дякую. Також не можу не згадати про другого нашого таке відомого. Йому пощастило більше з відомістю, але не пощастило з зигзагами долі в другій половині свого життя. З одним наших найвідоміших поетів-есеїстів 20-го століття Євгеном Маланюком. Євгеном Маланюком. Я зараз не буду говорити про його творчість, тільки буквально коротко. Дуже мало я знаю поетів, які б так любили Україну надривно, сильно, аж до істеричності. Він же ж був поетом-офіцером. Він мусив потім мігрувати на початку 20-х, після поразки УНР. Ціле життя проніс це. Це йому належить назва, яка зараз не знають, кому це належить. Назва есе про Толстого і Достоєвського. Толстоєвський. Часто зараз використовується ця назва есе Євгена Маланюка, де він писав про російську літературу приблизно те, що говоримо зараз. Він бачив все наперед. Але Маланюк не милував і малоросійство. Маланюк не милував і сентиментальну розхлябаність, мрійливість кобзарства, тяжкі історичні гріхи наші, от також перед Україною. Дивіться, що пише тільки одна цитата про українську історію. «Ні ти не мати, шал коханки у чорнім полум'ї коси, в обличчі степової бранки хміль половецької краси. Безладна, п'яна і німа, нікчемну плоть, убоге тіло давала кожному сама. Мізерія чужих історій і сльози п'яних кобзарів всією тучністю просторів повія ханів і царів». Вдуматися тільки у ці рядки. Але це пише той, хто любив замежову Україну. Про українську історію, та яка була, і так теж можна було сказати, повія ханів і царів. Без вини винна. Так далі. А з другого боку, Україна, степова Еллада, моя степова Елладо, та й тепер антично ясна. Друзі, не можна передати за невелику кількість часу оці парадокси. Це неймовірно важка любов Євгена Маланюка, яка деколи переходила у ненависть. Близька любов і ненависть. Там, де ненависть, там неймовірна любов, за тим треба шукати на низу ненависті. Тільки байдужість не знає ні любові, ні ненависті. На початку 50-х Євген Маланюк теж виїхав в Америку. До речі, він говорив англійською, але погано. Він англійською добре не вивчив.
Виїхав в Америку, його дружина Богомила Савицька, чешка, і син Богдан. Там так трапилося в кінці 40-х років, це нас далеко затягне. Я не буду вам розповідати, що вони не могли з ним поїхати. А його шукали вже. Його в радянській Україні зробила і Комітет державної безпеки, і критика соцреалістична, духовним Квазімодо його називали, фашистом, і він би був першим кандидатом на розстріл. З Малонюка зробили символ українських поетів-іммігрантів. Тобто, ви знаєте, ці всі шоруки полікті у крові і так далі, два світи, два способи життя, ці всі пасажі, які були в радянській пропаганді. І в радянській Україні його або ніхто не знав, або якщо знали, то в такому ключі, що це якийсь поет, який Україні бажає знищення. Так далі, люди ж не задумувалися і не могли, не мали інформації. Євген Маланюк працює то креслярем, то ліфтером у Америці. Правда, в нього було більше набагато коло шанувальників, ніж в Докії Гуменної. І сам він був, як вам сказати, амбітним, свідомим свого таланту. І до я гордий і величний, залізний імператор строф. Серед письменників є багато людей, і різних країн письменників, які усвідомлюють свій талант. Тут багато, це зовсім окрема тема, до таких людей належав Євген Маланюк. Згадую і Богдан Бойчук, і Богдан Рубчак, про яких я буду говорити в наступній частині. З Нью-Йоркської школи молоді поети, що Маланюк, коли якісь були зустрічі з ним, то він просив, щоб грали сонату Бетховена, він мав певні вимоги до цих зустрічей. От. І його вважали, і він сам розумів, що він один із на той час найталановитіших, найвідоміших українських поетів і есеїстів. А особливо за кордоном. Маланюк, Улас Самчук, ну ще там багато можна говорити. Хто відоміший, це все ви розумієте, це людське занадто. Але тим не менше. Але я про іншу сторону його життя. У нього така, знаєте, була маєстатична постава. Все, що можна було подумати, що він, ну, надзвичайно гоноровий, як кажуть. Друзі, коли часто люди, які нам видаються дуже такими неприступними, чи гоноровими, чи гордими, переважно знайте за тим, що скриється. Не треба навіть довго думати, яка скриється таємниця. Євген Маланюк на початку 50-х розлучився зі своєю сім'єю, так потім більше вже не був одружений. Дружина з сином жила в Чехії. На початку 60-х років під надзвичайним ризиком їде у Варшаву, щоб зустрітися зі своєю дружиною Богомилою. Вони вже були немолоді люди. Добре, так там потім вийшло, що йому там сприяли так далі, бо його могли заарештувати і доставити до Радянського Союзу. Ви розумієте, як це було, коли люди не могли зустрітися? Син його Богдан потім згадує, що в них була ідеальна сім'я, ідеальна мати Богомила, ідеальний тато Євген. От, ще коли він був малий. І це я не уявляю, як це проходило зустріч. Вони потім прощалися назавжди. Через півтора року його дружина померла. Він написав чеською мовою з певними, кажуть, помилками, бо він не дуже добре знав чеську мову. Написав такий вірш. Я читав його у перекладі українською, що хотілося плакати. От такі люди, от такого типу, як він, найчастіше мають найчутливіші душі. Часто, переважно, це давно підмічено психологами. Якась маска стоїть на їхніх обличчях просто, чи щось вони ховають собі, чи надмірну чутливість, чи що до таких саме належав Євген Маланюк, який на самоті і плакав іноді. І вже коли читати його «І час Господи на самоту і покору», і останню його збірку «Перстень і посох», то видно цієї великої душі і великого таланту теж за межову самотність, але не таку, як у Докії Гуменної. А він йде на зустріч людям, він спілкується з людьми, він своїм сином їздив вже в Рим і в Париж в 66-му чи 67-му році з Богданом, кілька років після смерті. Своєї дружини в 68-му році його знайшли в себе в тій кімнатці, яку він винаймав. Вже непотрібний квиток на оперу був затиснутий в його кулаку. Він вже взагалі після смерті дружини постійно носив серцеві краплі. В 68-му році Євген Маланюк помер. І так як Докія Гуменна, він не надто любив Америку, з другого боку, і він, і Докія Гуменна давали собі відлік в тому, що Америка є їхньою другою матір'ю, якою просто не так легко було вжитися. Пізніше ім'я Євгена Маланюка було більше відкрито в Україні. І скільки з того, що він писав, виявилося пророчим. Я особисто вважаю Євгена Маланюка одним із найкращих українських письменників, загалом, вже не кажем поет, есеїст, прозаїк, одним із найкращих українських письменників 20-го століття, де його залізні інвективи українській яловості,
української млявості і малоросійськості, яку ми зараз успішно поборюємо, дуже дорогою ціною, чергуються із такою тонкою, несміливою лірикою, яка буває в таких строгах чоловіків, особливо зовні, яким був цей поет, офіцер, муж, воїн Євген Филимонович Маланюк. І ще трошечки хочу згадати про ще одного письменника, якого ми знаємо переважно за його романом про Голодомор, першим в українській літературі «Жовтий князь», який теж на початку 50-х років потрапив у Америку. Ну, до того можна довго розказувати, це окремо про Василя Барку, прізвище Василь Очерет, Василь Барка, псевдонім. Ще був у нього один псевдонім Іван Вершино. Можна дуже багато розказувати про його життя, про його дружину Надхо Черкишенку, про його сина Юрія, про його двох братів, один з яких став священником, про його дві збірки в 30-х роках, які були нещадно розкритиковані, про те, що в 40-х роках він бачив, як бомбардують Німеччину, і повірив в Бога знову. Барка повірив в Бога під час війни. Під час війни багато людей не вертається до Господа нашого Ісуса Христа. Він на початку 50-х також їде в Америку, але на відміну від докиюменної чи Євгена Маланюка, він добре знав англійську мову. Він взагалі був поліглотом. Але це не рятувало його від самотності в Америці. Мова, бачимо, також не все. Василь Барка був дуже балакучий по-своєму. Бачите, ніби протилежність Маланюку по-своєму докиюменні. Три різні характери. Але жив віддалено, вважав себе приналежним до білого чернецтва. Світського, світський монах, світський схимник. Ну, є люди, які можуть займатися навіть світською професією, вважати себе світськими монахами. От, біле чернецтво, чорне чернецтво. От. І також ціле життя прожив самотній. Багато перекладав, був спеціалістом з Данте, староіталійської мови. Ба більше, він так само багато понаписував, як докиягумен, на то Євген Маланюк писав небагато порівняно. Але, як вам сказати, коли одне американське видавництво хотіло взяти його роман «Рай», наприклад, попросило його трохи скоротити. Чекало 3 тижні. Василь Барка через 3 тижні приніс роман довший на 1/3. А «Жовтий князь», до речі, вийшов аж на початку 90-х в Україні. Але «Жовтий князь» був дуже популярний в Україні в 90-х. Таки дочекався популярності Василь Барка, бо він помер на початку 21-го століття. Також він був, ну, як вам сказати, диваком його багато хто вважав. Він, допустимо, вважав, що сонячні промені йому шкідливі. Він ходив у потрійних окулярах, зав'язував рушником голову. Це не була хвороба ніяка. Чуєте, друзі, чесно вам кажу, ми не думали, що це якесь було дивацтво незреалізованого великого письменника. Письменників багато є з дивацтвами. Багато. Один із найбільших відсоток. Це не йдеться про розлади навіть, розумієте? Дивацтво – це трохи інше. До речі, можна колись на цю тему поговорити. Письменники дивацтва. І Василь Барка так само помер самотній, вважаючи себе білим ченцем, повірив в Бога, вважав, що йому кава на піску корисна. Якась жінка йому приходила, варила голубці, і одного разу застала, як він відкидає капустяне листя. Він каже, та я такого не їм. Що була ображена. От, багато можна таких всяких говорити, але не в цих дивацтвах справа. Дивацтва – це тільки частинки таланту, особистості, яких не охопити. Ми ціла затонула Атлантида, де померли великі особистості, великі таланти. Українська література не має Нобелівської премії, чи якої. Це одна з найбільших поки що несправедливостей, звичайно. Яка буде швидко, я думаю, ліквідована. Тому що там вже в нас є десятки письменників, і, зокрема, ті, які жили в еміграції, які реалізували свій талант, але все одно в відірваності від батьківщини, які жили Україною, і їх серце билося разом з Україною, їх душа витала над Україною. Дякую.